Сергій, головні настанови для молодих, вони зазвичай переймаються протягом всього дня цього весілля, особливо наречена. А головними цвяхами і перцями на забаві є саме гості. Так, я можу допомогти сформувати вам атмосферу, але якщо ви не будете проявляти ініціативу, ну тоді навіщо весь цей цирк? Будь ласка, забудьтеся, що ви приїхали сюди на рейндж-роверах, все-таки приїхали тут не мірятись чимось, а зробити хороше свято для двох молодих людей, які мають цей день запам'ятати. Мені завжди дуже прикро дивитися на роботу своїх колег по цеху, які можуть отак от просто дати комусь слово, а потім піти з залу і повернутися через 15 хвилин, щоб дати ще комусь слово. Треба завжди тримати руку на пульсі весільного процесу, в принципі, і застілля, і не тільки. Тоді все буде окей. А артист має бути голодний. Це мається на увазі не стан його гаманця, рахунків в банку і перманентної історії харчування. Артист має бути голодний під час роботи, тому що коли ти наїдаєшся, це зараз стосується ведучих, ти робишся лінивий, в тебе пузико надувається, ти хочеш спадки, а ти маєш бути енерджайзером. А зараз ще більше цікавих історій про весілля в нашому наступному сюжеті. Я відповідаю за всі конкурси. Стаж 20 лет. Все шутки. И все уважают как профессионала. Все будут смеяться. Будет вам тамада. Свадьбы, дни рождения недорого. Да. Мы обычно свои объявления пишем на заборах баллончиками, так что вы звоните, обращайтесь. Так, а теперь реклама на канале Эмудин. Ах, это свадьба, свадьба, свадьба. Пела и плясала. А як это весілля без цих двох? Вони відведуть молодих під вінець і чарочку нальють. А якщо треба, то й букет за наречену закинуть. Так, самая поющая ведущая провела вже 501 весілля. І за її словами, ще жодна пара не розбіглася. Окрім того, що Оля збиває бабло як тамада, вона ще може впарити бонусом кілька своїх пісень. Але оплата за це окремо, в тарілку. Не доплачують, дають їжею, а я кормлю Нікіту. Ну, Нікіта і сам хлопець ні в року. В той час, як Оля затягує «Розпрягайте, хлопці, коні», він вигулює свій купальник, так сказати, епатіру. Публіку. Якщо Нікіті Добриніну дуже добре заплатити, в нього є червоний купальник, в якому він виходить в Одесі на міс Руське радіо Україна. Він його одягає, дівчатки, і ці тілеса безвозмездно просто появляються на площадки. Всі ми знаємо, що окрім виступів музикантів, над гостями знущаються ще й всілякими там дурнуватими конкурсами. Ні, мій улюблений конкурс – деньги збирати, а потім убігати от з цими самими ползунками зі свадьби. Я насправді дуже люблю дивитися, як пари танцюють. І особливо, коли ти хлопцям-дівчатам даєш якесь завдання, повторити якісь рухи. І якщо шампанське було крепким, то це виглядає досить весело. Як кажуть, заводи стоять, зате навколо одні тамади і фотографи. Але не думайте, що вести весілля легко. Бувають різні ситуації. Наречений був мусульманином, поцупили наречену, але йому не пояснили, що це така українська традиція. І він знайшов одразу ж другу сім'ю? Ні, він вилетів на вулицю, почав стріляти в повітря, вискочила наречена Оксана з повним декольте грудей, кинулась на нього і казала: «Боже, це у нас традиція!» А якщо вам закортіло також засунути свою голову у ярмо шлюбу, тоді ми вам розкажемо, скільки коштує тамада. Так, простенький, нікому невідомий шоумен обійдеться у 1500 гривень. І це лише за 30 хвилин його ласких жартів. Якщо ж замовляти наших селебів, ця сума буде аналогічною, але вже в доларах. Тож плюньте і розітріть. На біса вам та тамада здалася. Невдалі жарти. Бували в тебе, коли якісь такі моменти, коли ти відчуваєш, що... або щось якось, ну не те, що назвав когось не тим ім'ям. Одного разу я мав вів весілля у Чернівцях на Буковині. І в мене є така кумедна історія, яку я іноді розказую на весіллях, яка стосується одного діда з мого села. Дід Кость такий у нас був, який нас, пацанів, збирав малих і розказував, що кожен український хлоп має за життя одружуватись 3 рази. Перший раз, коли тобі 20, ти маєш одружуватись на українці, тому що наші жінки найкрасивіші, наші дівчата народять тобі найгарніших дітей. Діти будуть доглянуті, в хаті буде прибрано, на столі буде парувати, і ти будеш дуже щасливий мужчина. Аж до 45 років, поки ти з нею прожив до 45, розлучаєшся і одружуєшся на юдейці.
Тому що в 45 ти вже маєш якісь статки, гроші, а юдевичка, як ніхто інший, їх може примножити, інвестувати, вкласти, розвинути, і ти з нею будеш жити і багатіти, аж поки тобі не стукне 70. І коли тобі стукнуло 70, ти розводишся з юдевичкою і одружуєшся на молдаванці. І наше запитання до діда Костя, чому, він казав, Боже, якби ви знали, як вони файно поминки справляють. І одного разу, працюючи в Чернівцях, я нареченому, який сказав, Сергій, у мене на весіллі буде 100 молдаван. Ну, якось так, ну, зважна ситуація. Я сказав, у мене є ось така історія, такий жарт, розказав йому. Він каже, клас, дуже смішно. Зацінять. Розкажи. Я кажу, добре. За півгодини до весілля наречений прибігає до мене і каже, Сергій, пам'ятаєш ту історію там про три весілля? Боронь Боже, не розказуй. Я кажу, та добре. Потім за хвилин 20 до весілля підбігає наречений, каже, Сергій, я не знаю, чи наречений з вами говорив, там у вас якась історія є про молдаван, юдеїв, українців, не розказуйте сьогодні, добре? Кажу, та добре. За 10 хвилин до весілля до мене підійшов весільний батько, є ж там така посада на Буковині, який сказав мені точно те саме, сказав, Сергій, боронь Боже, сьогодні не розказуйте, там баюшка у вас така є кумедна про весілля. Після весілля підходить наречений, я кажу, поясни мені, друже, в чому була проблема? Він каже, ти знаєш, за півгодини до весілля я згадав, що в мене мама українка, тато з нею розлучився і зараз одружений з єврейкою. Та, можете собі уявити, якби я цю байку розказав, що би відбувалося? Боюсь, що зараз я би тут не сидів, бо за подібні жарти дехто вміє віддячити трошки неадекватно. Ну що, більш ніж достатньо, Поліна, ми сьогодні з тобою перейняли досвіду від досвідченого тамади. Суперпрофесіонального мужчину, який живе почти місяць-полтора до свадьби. Наші мобільні телефони, ви знаєте, вартість також послуг. Серйозну вартість ми не будемо розголошувати. Велике тобі спасибі за те, що до нас прийшов, знайшов час. Залишайтеся з нами, у нас зараз традиційне селфі. Поліна, давай свій гаджет. Поліна, ти як це робиш? Ну, от так. А тепер пісок сандалі, мені не до сміх.